Очима культури спонсоровано фундацією родини Ігнатович. Очима культури. Росте Антон, чи росте трава, і зеленіють кучеряві вільки. Ой, нахилися, нахилися тільки, почуєш найтайніші з всіх слова. Що робить поезію поезією? Чим вона відмінна від прози або буденних розмов? Ні, суть не в строфічній формі чи римах, адже поезія часто відмовляється від них, а таке залишається поезією. З іншого боку, багато із того, що записане в строфи і римоване, поезією називати не треба. Бо це часто лише римована проза, зовсім позбавлена поетичного духу. Для багатьох літераторів чи філософів суть поезії полягає в принципово іншому, аніж у прозі, підході до мови, до передавання інформації та людського спілкування як такого. Це відмінні засади поєднання слів та інший тип змісту, який слова мають передати. Видатний польсько-єврейсько-український письменник із Дрогобича Бруно Шульц казав, що поезія – це короткі замикання сенсу між словами. Цебто це ніби електричні іскри, які миттєво передають зміст не на рівні раціональної думки, а прямо в душу, до глибинних архаїчних надр психіки. На думку Шульца, в поезії оживають первісні міти людського роду. Ще на початку 18 століття про таку концепцію поезії говорив італієць Джамбатіста Вікко. Він твердив, що якщо логіка, яка виникла в античній Греції, є основою філософії, прози і раціональної думки, то поезія сягає незмірно глибше десятки тисяч літ людської історії. Поетичне мислення із метафоричним поєднанням слів та змістом, де провідне значення мають емоції та інтуїція, притаманне за віко світобаченню первісної людини, для якої не лише істоти, а й предмети, камені, рослини були живими, наділеними душею і свідомістю. Поет, по суті, подібно підходить до опису світу як живої, органічно-цілісної дійсності. Після Віко багато інших мислителів сприймало поезію в такому дусі. Від класициста Жан-Жака Руссо до німецьких романтиків Гумбольта чи Гердера, аж до модерністів кінця 19 і початку 20 століття, які вірили, що повернення до позараціональних джерел поможе людству подолати глибоку кризу сучасної цивілізації. Стефан Малерме у Франції, Стефан Георгі в Німеччині, Уільям Батлер Єйтс в Британії – усі вважали, що поезія має промовити не до раціональних схем думки, відображених у граматиці і прозі, а до глибин психіки, на рівні яких одухотворена містерія світу промовляє прямо до наших тіл, сердець і душ. Такий підхід до поезії помітний серед деяких модерних українських поетів, але, мабуть, найбільш свідомо і послідовно він втілений у творчості одного з найкращих наших поетів ХХ століття – Богдана Ігоря Антонича. Антонич народився на Ломківщині, в малому селі Новиця, на західних окраїнах етнічних українських земель. Але все його творче життя пов'язане з міжвоєнним Львовом. Атмосфера того міста глибоко вплинула на його поетичну візію. А зокрема, на дві головні течії, дві нібито протилежні, але насправді комплементарні системи тем і образів у його поезії. З одного боку, це пантеїстичне і мітологічне аж до безмежності космогонічних візій, оспівання вічномінливого калейдоскопу живої природи у мільярдах її утілень. Антонич, певне, найвідоміший віршами про переповнений зеленими соками ріст природи, в якій усе – від людей, звірів і рослин до каменів та планет – взаємопов'язане і живе. А з другого боку, інші вірші Антонича, що цікаво, написані майже в цей сам час. Це катастрофічні візії міст велетнів.
Їхні камінні організми теж наповнені буттям, але іншим, механізованим, напівмертвим. І вони стоять на грані апокаліптичної загибелі цивілізації. Неважко в такій поезії побачити інтуїтивне перечуття жаху світової війни, яка незабаром мала охопити Європу. Проте ці вірші ще універсальніші, іноді разюче пророчі. Приміром, в описах зовсім чужим для доби Антонича румовищ цвинтарів поламаних автомобілів, які стали реальністю щойно за наших часів. Антонич поет ніби стоїть на межі тих двох візій світу. Бачить ілюзорність і самознищення у бездушних ротаціях витвореної людиною цивілізації, а водночас усім єством відчуває незнищенність і вічне оновлення природи. Таємний сенс її зеленої Євангелії і цілющі циклі народження, вмирання, перетворення, в яких окрема людина не важливіша від мільярд інших істот та речей, але вона є учасником найдивовижнішої для Антонича з усіх тайн – тайне існування. Також у своєму підході до писання Антонич пробував синтезувати два ніби протилежні ідеали поета. Романтичний ідеал поета-пророка, натхненного візіонера, та водночас ідеал мисця-ремісника – Теслі, який уважно і клопітно карбує свої твори. Для нього ці ідеали не були антиподами, а доповнювали один одного. Бо поезію мають творити шал і розум. Серед західноукраїнських поетів того часу ніхто інший не писав так, як Антонич. І ніхто, напевне, не міг зрівнятися з ним могутністю поетичного таланту. Шкода, що він відійшов від життя молодим, на стрімкій траєкторії творчого злету. Йому було 27 років, коли помер від ускладнень після рутинної операції. Наче комета із його віршів, Антонич зблиснув на мить на небосхилі міжвоєнної України і зник, поки почався кошмар світової війни. Для пізніших читачів, а насамперед для провідних дослідників його творчості, він залишився вічно молодим, вражаючи живим і актуальним, таємничим, натхненно творчим. Відмінний від українських поетів свого часу, Антонич мав більше спільного із деякими польськими творцями, як ось Болеславом Лесьманом, який виріс і почав творити у Києві. Взагалі, Антонич уважно стежив за течіями європейських літератур, але був принципово відданий культурі українській. А стати майстром україномовної поезії було йому аж ніяк нелегко. Адже ради того він мусив докорінно перевчитися мови, відійти від рідної лемківської говірки і вивчити літературну мову, яка має іншу систему наголосів, критично важливих для поезії. А погляди на природу творчості Антонич висловив у есеєві «Національне мистецтво», який виразив не лише його власні думки на складну тему – що таке мистецтво і що робить творчість мисця національною. За цей есей його поета, як виняток, мисці прийняли до Асоціації незалежних українських мисців – найважливішого українського мистецького об'єднання того часу. До Анему, серед інших, належав також один з найкращих малярів Галичини не лише серед українців, а в усій багатонаціональній мозаїці цього регіону – голова елітарної групи «Артес» Роман Сельський. Але про мистецтво львів'ян Романа Сельського і його не менш талановитої дружини Маргіт ми поговоримо вже наступним разом. Я Марко Роберт Стех. До зустрічі. Eye on Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation. Eye on Culture.